Всім привіт, в цьому відео я покажу, як кастомізувати гном. Багато розширень, багато всяких способів, тем і так далі. Перше, що ми почнемо, це гном Twix. Вони будуть потрібні для того, щоб поставити собі якісь теми, допустимо, іконок теми, курсора теми і так далі. Поставте його, зараз на екрані у вас буде для кожної операційної системи команди. Тепер, коли скачалось, відкриваємо. Воно буде в папці засоби і буде називатися налаштування. Відкриваєте, і у вас буде перше шрифти. Ви можете поміняти собі шрифт, який ви хочете поставити. Тут можна редагувати, вибирати і так далі. Можете піктограми. Сьогодні покажу на прикладі одних піктограм, як їх поставити собі. Та багато ще налаштувань, можете тут ще самі подивитися. А ще головне, що тут можна зробити, це поставити кнопку розгорнути і згорнути. Тобто раз, два, і у вас появляться ці дві кнопки. Перейдемо до інших налаштувань. Тепер як поставити собі якісь піктограми. Шукайте в інтернеті, допустимо, я покажу на прикладі папірус, інші ставляться просто тяжкіші і так далі, та й на мене це дуже прикольні іконки. Тут є для кожного дистрибутива команди для встановлення. Я лишу ссылочку в описі на цей сайт. Перейдете і для свого дистрибутива собі поставите. Тепер, коли іконки поставились, заходимо знов в цей гном Twix, тобто налаштування, оці спеціальні. І тут нажимаємо Appearance і в піктограми вибираємо папірус, який хочете, я виберу Dark, допустимо. І тепер іконки помінялись, бачите, вони стали іншими, вони стали, можливо, тут трошки меншими, а отут такі. Ставимо градієнт через Flatpak, щоб у нас були теми, як в Android 12 та 13. Тепер відкриваємо його. Тепер нажимаємо оцю галочку і нажимаємо Manage Preset. Я вже тут за кадром поставив собі, ви можете теж вибрати. Я поставив оцю. Ви можете так само скачати звідси Explore і тут шукаєте, які вам подобаються. Нажимаєте сюди, і у вас скачалось. І можете тут вибрати. От така тема буде, от, то, що я скачав. А я ж поставлю оцю, яка вже була. Оце імпорт, ще можна імпортувати. Так само зайдемо в Preference, поставимо цю галочку для програм Flatpak, в яких GTK 3. Тут теж чомусь галочка не стояла, поставте. Тепер нажимаємо Apply і нажимаємо цю галочку, щоб в програмах, яких GTK 3 тема, відображалася ця тема. Допустимо, провіднику тема GTK 3. І якщо б я не поставив цю галочку, тоді б там не було цієї теми. Перейдемо до наступної кастомізації. Перейдемо до розширень. Перше, що треба зробити, скачати оцю програму через Flatpak. Посилання на сайт лише в описі. Тепер, коли скачалось, можемо перейти на сайт самого розширення. Я лишу в описі ссылочку на екстеншн GNOME.org, і там вводите в пошуку оці назви Blur Shell, допустимо, і знаходите оцей розширення. Ну, у мене вже скачане. Просто нажимаєте встановити, відкрити XDG Open і вибирати через що. Тепер можете, я включу, бо воно у вас автоматично включиться. І воно блюре задній фон, так само блюре задній фон папочок. І так далі. Тут можна його налаштувати, зробити блюр сильнішим, меншим і так далі. Можете самі вже собі спробувати налаштувати і так далі. Я не буду вже це показувати, щоб не затягувати відео. Перейдемо до наступного розширення, це Dash2Dock. Вона додає отаку панельку. Нажимаємо встановити та відкрити через оце. І не вибирайте браузер, це через браузер буде оце нижнє. Тепер тут нажимаєте встановити, я вже встановив. Включаєте, вона додає таку панелечку. Вона зараз по стандарту, то я тільки що просто зробив її прозорою, але вона по стандарту трохи більша, і коли ви так робите, то вона гортається. Але можна зробити так, щоб вона була якби як прозора і проходила через програми, і, допустимо, ви сюди поставите, тут буде панелька досі. О, тут можна регулювати її величину і так далі, розмір. А тут можна прозорість і так далі. Допустимо, динамічна прозорість, фіксована, ви не прозорість можете поставити, можете на 50%. Вона така напівпрозора буде. Та ще там багато всяких налаштувань, розбиратись вже самі, щоб я не буду це показувати, щоб не затягувати відео. Наступне розширення додає отакий трей. Допустимо, встановимо. І в нас має тут появитися трей. Як ви бачите, я запустив Steam і в мене все працює. Blur Shell можете не забирати, буде і так працювати. Наступне розширення це Dash2 панель. Це розширення, як ви бачите, додає таку просту панельку, допустимо, як в KDE або там в Windows. Як ви бачите, воно робить і тут знизу, можете так само зробити зверху. Так само відключіть Dash2Dock перед тим, як включати оце, обов'язково. Можливо, хтось просто забуде або ще щось. Тут розмір можна регулювати.
Оце можна регулювати. Багато чого ще. Зверху зробити, збоку зробити, з того боку. Вже розбиратись самі. Тут і стиль і так далі є. Подивіться просто собі і налаштуйте для себе. Перейдемо до наступного розширення. Це знову панелька. Тільки щоб оцей значок був, прийдеться ще поставити арк меню розширення. І ставимо ще це. У мене вже поставлене, тому я включу просто. Ну, дуже добре налаштовується, кастомізується, зараз покажу. Бачите, тут різні є версії, допустимо, гном меню. Отаке. Mint. Бюдж. І так далі. Саме є отут ще багато, допустимо, плазма. Отак буде. Як в плазмі 20-й. Допустимо, PopOS. Отак буде. Chromebook. Отак буде. Просто всі програми отак. Або Elementary. Бачите, просто можна поміняти, як воно і було, для чого кнопка була. Як в ванільному гномі. Або отак зробити, дуже навіть, можливо, зручно. Як в Windows можна навіть зробити. Отак. Ну тут навіть красивіше, ніж в Windows в рази. Ще мільйон, ну, як ви бачите, тут фігіще. Тем. Просто тут меню ловить, нажимаєте і тут міняєте собі, як ви хочете. Тут їх дуже багато, як ви бачите, і можна зробити, як ви хочете. Дуже класне розширення. Тут ще багато дуже всяких налаштувань, але ці вже не буду показувати, і також дуже затягнувся на цьому моменті з цим розширенням арк-меню. Наступні два розширення. Одне з них це історія буферу обміну, друге це відключення тачпада через цю панельку. Тачпад отут виключається, ви включаєте розширення і все. А з буферу обміну у вас появляється буфер обміну і можете включати якийсь приватний режим і так далі. У вас оце буде історія буферу обміну. Так само от сюди такі зображення входять. Можете налаштувати як хочете, і цього вже не буду показувати. Наступні два розширення, одне з них це іконки на робочому столі. Скачуємо його собі, я вже поставив. Переключаємо, і в нас будуть отакі іконки на робочому столі. Там ще є безліч їх всяких, от як ви бачите. Можете інші якісь поставити, якщо вам треба інші. Посилання на оцей сайт з розширеннями лише в описі, просто тут пошуку будете вводити і з відео назви, і будете собі шукати розширення, якщо вам якесь треба. Наступне розширення, воно дозволяє нам, як, допустимо, тут режим живлення, поставити від батареї і від зарядки самої. Більше для ноутбука розширення. От зараз покажу. Тобто режим живлення від батареї і від самої зарядки. Можете поставити, допустимо, від батареї Power Saver, щоб вас економило, а від зарядки вже Performance. Наступне розширення дуже корисне. В ньому багато що можна забрати. Тобто оце, цю панельку і так далі. І дуже багато я вже позабирав всякої фігні. Ну як фігні? У мене отут вже забралось, я трошки налаштовував її. От дивіться. Можна панельку цю забрати, можна ще щось забрати, тобто дуже багато всякого можна налаштувати. Допустимо, вам щось не потрібно, ви тут забираєте, везер можна забрати, календар, тут не буде календаря, я так зрозумів, і так далі. Дуже багато чого ще можна налаштувати. Наступне розширення дозволяє подивитися, коли у вас якийсь пристрій включений через Bluetooth, скільки в нього заряду батареї. Тобто в мене, я зараз не можу це показати, тому що в мене немає щось такого через Bluetooth, що, в принципі, що можна було показати це, але я дивився, так якби працює в інших. Наступні два розширення, одне з них, коли ви нажимаєте Alt-Tab, то робить вигляд отаким, тобто от зараз покажу. І тут можна перемикатися. А наступне розширення, оце отаке, коли ви гучність збільшуєте, зменшуєте, у вас з'являється в цифрах, скільки гучність. На цьому все. Якщо вам подобається такий формат відео по кастомізації Linux, пишіть в коментарях. Можливо, я знімлю ще якісь відео, допустимо, по KDE кастомізації і так далі. Тому проявіть актив в коментарях, напишіть, чи вам це подобається чи ні, такий формат відео. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і так далі.